через професійну діяльність – це найперша версія, яку поліція буде відпрацьовувати у справі Ірини Ноздровської. Правозахисницю, яка зникла 29 грудня, знайшли мертвою напередодні у Вишгородському районі Київської області. Ноздровська кілька років займалася справою про загибель своєї сестри, яку 2015-го збив на смерть Дмитро Россошанський, племінник глави суду Вишгородського району. Загалом у справі загибелі Ірини Ноздровської розглядають 4 версії. Сьогодні активісти пікетували управління поліції Київщини, вимагали знайти і покарати вбивць жінки. Репортаж Василя Софінюка. Ой, падлюки, вбили тебе. Вбили твою сестричку і тебе вбили. Вбили і нас, сволочі. Де? Де? Де правда? Хто їх покарає тебе? Такий розпач у перший день Нового року у батька правозахисниці Ірини Ноздровської, тіло якої після 2 днів пошуків знайшли на Київщині. Односельці, друзі загиблої, а також громадські активісти одразу ж оголошують про проведення сьогодні мітингу під стінами обласного управління поліції. Люди обурені, що правоохоронці не зважали на численні погрози на адресу Ірини. Чому не допитані ті люди, які погрожували Ірині? Це треба перевірити, всі версії. Але ну це ж маразм. Жодна людина, яка погрожувала, поки що не опитана. Що ви робите? Пояснити, як працюють правоохоронці і що вже вдалося зробити, вийшов керівник обласної поліції. Каже, його підлеглі опрацьовують дані з 20 камер на шляху, яким Ірина їхала з роботи додому. Також запевняє, справою займаються найкращі слідчі. На сьогоднішній день сформована потужна група, оперативний підрозділ повністю піднятий по тривозі. Наразі зараз на території, де ми знайшли тіло, проводяться додатковий огляд місця події, додаткові заходи, спрямовані на отримання інформації. Правозахисниця кілька років домагалася перегляду справи і покарання для Дмитра Россошанського, який у 2015-му на автомобілі вбив її рідну сестру. Попри те, що чоловік має впливових родичів у суддівському корпусі, йому таки винесли вирок – 7 років тюрми. А наприкінці грудня апеляційна інстанція відмовила адвокатам Россошанського. Саме це, мабуть, і стало головною причиною її загибелі, вважають мітингувальники. Нельзя угрожать публично и оставаться безнаказанным. Если произошло бы в любой стране Евросоюза, то однозначно полицейские приняли меры, записали бы его отдельную графу как источник угрозы. У поліції ж пояснюють, розглядають одразу 4 версії гучного вбивства. Це, окрім основної, справи загибелі сестри, і професійна діяльність, хуліганство, і навіть спроба зґвалтування. Серед учасників сьогоднішнього мітингу, окрім правозахисників, був і колишній журналіст Мустафа Найєм. Він переконаний, поліція просто зобов'язана провести ретельне і прозоре розслідування. Якщо цього не буде, якщо не буде прозорого розслідування, якщо не буде переконливих фактів, ми отримаємо ще більше обурення. Зараз свята. Після свят люди повернуться в Київ. Якщо не буде конкретної реакції на це вбивство і конкретного рішення суду по Росошанському, я думаю, що будуть дуже-дуже негативні події. Юрист-кримінолог Ганна Маляр переконана, не потрібно зосереджуватися лише на одній, здавалося б, найреальнішій версії, адже це може лише зашкодити слідству. Потрібно ретельно проаналізувати усі зв'язки та інші справи, окрім загибелі рідної сестри, якими займалася Ірина Ноздровська. Небезпечно концентруватись лише на одній версії. Але ця одна версія настільки лежить на поверхні, що слідство мусить її і першою спростувати, якщо це не так. Тому що після низки вироків, за якими фактично люди, що вчинили злочин, опинилися на свободі, градус кипіння в суспільстві дуже високий. Розкриття вбивства Ірини Ноздровської взяли на особистий контроль глава Нацполіції Сергій Князев та міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Василь Сафянюк, Андрій Біньковський. Факти. ICTV.